Это Алина Паш. Сергій Сусідов у компанії Богдана Солика. Я вітаю вас. Наші правила залишаються незмінними. Боротися за перемогу зможуть лише двоє. Зараз я назву два імені тих, у кого наші глядачі повірили найбільше. Отже, першим суперфіналістом 6-го сезону стає... стає... Богдан Солик! Вітаю, Богдане, тебе, вітаю тебе, Сергію. У бою за перемогу йому буде протистояти суперфіналісти. Я вітаю Богдана. Я вітаю Костю. Сергію Ігорю.